інших православних народах дуже висока. Свого часу ікона Покрови Пресвятої Богородиці врятувала у 10 столітті місто Царгород від нашестя сарацинів, тобто мусульман, які вже ось-ось підходили до стін міста і загрожували смертю більшості її жителів. І тоді народ кинувся до молитви до Господа, і під час нічного богослужіння вже над ранком один Андрій Христа Родовий побачив у повітрі Богородицю, яка молилася за місцевий народ і покривала всіх своїм пречистим імофором. Коли дізналися про це чудо греки, то подушевлені цим явленням Богородиці і її молитовним заступництвом, вони відсунули ворога за межі цього міста. Віримо, що і для нашого міста ця ікона, особливо тут, на набережній, значить, стане охороною, покровительницею, тому що у нашому народі пошана до Покрови Пресвятої Богородиці досить висока. Їй збудовано чимало храмів, чимало ікон освячено у її честь. І тому і сьогоднішня наша ікона долучилася до тої великої кількості ікон, якими прославляється величне ім'я Божої Матері. Ми знаємо, що в православному світі є більше 5000 ікон, присвячених Пресвятій Богородиці. Тому нехай Пресвята Діва Марія, наша небесна заступниця і молитвенниця, заступається за всіх жителів нашого міста. І особливо нехай Господь посилає свою благодать, свою милість тим, хто якимось чином вніс лепту у те, щоб тут з'явилася ця чудова ікона.